тему. Ну, звісно, вони теж будуть говорити. Сьогодні ми хочемо звернутися до всієї влади, до медицини, до районної ради, до обласної ради, до нашого губернатора. Ну, до всіх людей, які мають хоч якесь відношення до тої проблеми, яка нас тут сьогодні зібрала. А зібрала нас тут саме проблема дітей з вадами слуху. Наскільки ми знаємо, то на сьогоднішній день у Києві в Лор-інституті числиться 220 діток, які потребують кохлеарної імплантації. То є дітки як повністю нечуючі, так і діти слабочуючі. Більше ніж 2 роки держава, ну, вона взагалі не фінансує цю програму. От є програма, визначена законом, вона є, вона стоїть, але фінансування по тій програмі немає. І тому на сьогодні батькам приходиться збирати кошти, збирати по волонтерам, збирати по різним організаціям, звертатися до депутатів, до людей, до бізнесменів, ну, до всіх людей, які принаймні можуть хоч чимось допомогти, щоб зібрати суму у 30 тисяч євро, яка на сьогодні визначена для кохлеарної імплантації. Я думаю, що при зарплаті 1500 гривень, при тій пенсії інваліда 860 гривень, яку отримує дитина, зібрати 30 тисяч, купити імплант і прооперувати дитину, то є неможливо. Вже нема до кого звертатися, тому що батьки ходять, просять у всіх, сума заоблачна. Тому ми дуже хочемо, дуже просимо нашу владу, наші органи медицини звернути увагу на цю проблему, бути якось присутніми до її вирішення, ну, принаймні спробувати зробити щось для того, щоб на сьогодні діти, які тут стоять, мали можливість стати чуючими дітьми. Проблема наразі гостро перебуває. Більше 200 діточок стоять в черзі на кохлеарний імплант. І це лише ті люди, які стали в чергу. Я думаю, що їх є набагато більше. І справа в тому, що на волонтерстві і на добродійниках і громадських організаціях такі суми зібрати неможливо. Тобто проблема стоїть гостро і проблема повинна вирішуватись на рівні не місцевого самоврядування чи обласного, а на рівні держави. Дуже добре, що діє в Закарпатті така програма, як «Турбота», підтримка хворих, яка дійсно допомагає і вже є проімплантовані діточки, виділяє потрібні суми коштів. Але треба звертатись і акцент ставити на державні органи влади. Ми, в свою чергу, як волонтери, намагаємось чим побільше зібрати кошти, допомогти діточкам. Адже все включається лише в сумі грошей, через які дитина може стати повноцінною, мати повноцінне життя. 30 тисяч євро – то є сума велика, непідйомна для простого чоловіка, для простої сім'ї. Але на рівні державні – то не є велика сума. Для нас важко зібрати ті кошти. Перш за все, важко батькам зібрати ті суми грошей. Надіюсь, якщо це питання буде піднято на рівні держави, тоді все можливо зробити. Тобто можна велику кількість дітей ввести в суспільство, щоб вони могли жити повноцінно. Так, ми ще думаємо.